5 грубих помилок, які вбивають ваш біофільтр. Сьогодні дуже коротко і зрозуміло поясню, чому чиста вода – це не магія, а це просто правильна логіка монтажу обладнання. Поясню 5 грубих помилок, як їх не допустити і що зробити, щоб ваш фільтр обслуговувати рідко. Розберемо цей маленький приклад. Це біофільтр Wetland по системі Aquascape. Є синкопі, є аквабокси, але все одно ми його розбираємо. Одна із основних причин – він забитий мулом. У цій серії ми розберемо з вами 4 види біологічної фільтрації. Перший вид – це гравійні фільтри. Другий вид – це пластикова загрузка, динамічна і статична. Третій вид – це системи біофільтрації зовсім без рослин із мінімальною площею. Таке теж буває. І четвертий вид – це вже звичне для нас фільтри з рослинами, так називаємо болотні фільтра. Але сьогодні ми сконцентруємо нашу увагу саме на гравійних фільтрах, і я розповім вам, як зробити їх обслуговування мінімальним. З вами канал Pond Architector і я Капусяк Олексій. Я будував всі 4 ці види біофільтрів за винятком того, що я завжди додавав зону з рослинами. І я пізніше поясню, чому. Наша зона регенерації, тобто зона біофільтрації, це зона з растениями, с надводными, подводными, с лилиями и куча гравия, которая является домом для наших бактерий. Мы через эту зону прогоняем воду и тем самым очищаем наш круг. Вот то дальше это еще один биофильтр, сделан уже по новой системе, он называется Moby Deep. Это, скажем так, мы недавно это обновленная система фильтрации компании Benova. То Moby Deep, а это зона регенерации. У нас монетка челлендж, я как рассказывал, что видно номинал монеты на дне пруда. Какая прозрачность воды. Вот сейчас вам покажу, кинул на дно 5 копеек. Но здесь, в этом месте, где-то 1,70 м, 1,60 м. Где-то под 1,70 м. Сейчас покажу, как видно монету. Вот на дне лежит явный 5 копеек. Ну, скажем так, скорее всего, разрешение камеры не позволит рассмотреть. Хотя позволяет. Смотрите, 5 копеек. На 1,60 м здесь точно. Смотрите, какая прозрачность воды на 1,60 м. Это вам для сравнения, когда мы говорим о прозрачности воды. Чтобы вы понимали, что такое прозрачность. Это не когда видно там кое-что. Это когда видно каждую складочку, каждый камушек, каждого жучка. Сьогодні я поясню вам типові помилки і як реально зменшити сервіс при будуванні. Чи знали ви, що для біофільтрації з однаковим потоком води можна обрати абсолютно різний розмір гравію? Наприклад, ви можете обрати гравій 3,8 мм. Це дуже дрібний гравій. При цьому вам дасть дуже велику якість очистки вашого пруда. Чому дрібний гравій? На 1 кубічному метру дрібного гравія може знаходитися тисячі квадратних метрів площаді для бактерій. І очистка буде проходити дуже гарно і дуже агресивно. Але вам обов'язково треба робити механічну фільтрацію води, яку ви туди подаєте. Якщо ви будете подавати через скімер, в якому ячейка 5 мм, весь крупний гравій заб'є цей біофільтр, і цей біофільтр відпрацює у вас менше сезону. Або піти шляхом Б, обрати крупний гравій, зробити під ним порожнину. В цій порожнині вода буде сповільнюватися, починати осідати, і часом ви зможете промивати. Якість води буде гірша, але вона все одно буде чиста, буде виглядати як натуральне озеро, натуральна річка. Але не буде якості як в басейні. Зараз 5 швидких правил, які реально зменшують сервіс і покращують фільтрацію вашого пруда. Перший пункт – це префільтрація перед біофільтром. Чим вона краще, тим рідше ви будете його чистити, завертатись або навіть взагалі не чистити, якщо у вас ідеальна фільтрація води, яку ви подаєте в ваш біофільтр. Друге – це рівномірна подача. Ви повинні розуміти, що якщо у вас є об'єм гравію, чим рівномірніше проходить через нього вода зверху або знизу, тим якісніше буде очистка. Наприклад, якщо у вас зона біофільтрації 2 метри, ви положите туди одну дренажну трубу, чуда не стане. Вода буде проходити конусом, у вас будуть мертві зони, і ваш біофільтр буде працювати не повністю. Мало того, ці мертві зони, там будуть проходити небажані процеси, анаеробні, які погіршать ситуацію в вашому пруду. Третій – це аерація. Ви туди подаєте вже або аеровану воду, або у вас аерація в пруду, або ви аеруєте вже сам ваш біофільтр. Робите свою систему з трубами і там його аеруєте. Є декілька варіантів. Скажімо так, можна в це колись углибитися, пишіть про це в коментарях.
Як приклад, ви знаєте, що часто люди кидають великі аератори в естественні озера, озера, в яких немає гідроізоляції. Одна з причин, щоб зменшити осад на дні. Тобто гарно аерована вода, вона зменшує осад, вже навіть існуючий осад. Вона може зменшити його вдвічі, а то і більше. Або зовсім не дасть образуватися великій кількості осаду. Тому що коли на дні є кисень, там зовсім інші біологічні процеси, які не утворюють багато кисню, не утворюють багато осаду або сильно його зменшують. Четвертий пункт – це види обслуговування. Перше обслуговування – це коли у вас дрібний гравій, вам обов'язково треба спорушувати його киснем. У вас повинна бути якась система подачі кисню під дрібний гравій, щоб він спорушувався перед сервісом. Ви включаєте кисень, біоплівка збивається з каміння, потім ви відкачуєте це і промиваєте. І є в нас система з крупним гравієм, так називаємо система wetland, як роблять американці. Це коли у вас, я вже про це казав, є знизу великий простір для седиментації, там буде осідати мусор. При цьому у вас може бути додаткова траншея, яка буде робити нижню точку, або просто одна нижня точка з насосом. Коли ви будете промивати, весь мусор буде сходити туди. Ви будете, коли вже у вас не буде там води, додатково промивати водою зверху, і вся вода буде вже з ілом стікати к насосу, і ви будете це откачувати. В залежності від нагрузки на ваш біофільтр, ви можете це робити раз на рік, раз на 3 роки. Рослини ваш союзник. Саджайте їх окремо, в окрему зону, і ці зони завжди допомагають при пікових нагрузках і більш стабілізують вашу систему. Там в рослинній зоні завжди буде розвиватися зоопланктон, який допоможе фільтрації. Одна дафня фільтрує дуже багато літрів води за одні сутки. Якщо ви отримали хоч щось корисне або цікаве з цього відео, я дуже попрошу поставити вас лайк, підтримайте український контент. Тим паче, що це мотивує мене швидше робити ролики, а в наступному ролику я розкажу вам новинку біофільтрації. Це новинка для Штатів. А як ви знаєте, для України всякі технології доходять набагато пізніше. А якщо тут це новинка, повірте, в Україні вам це точно згодиться. І тепер 5 топових помилок, які вб'ють ваш біофільтр. І перша, як правило, найчастіша помилка – це неправильний розмір вашого біофільтра відносно вашого пруда або навантаження. Ви повинні розуміти, що навіть якщо буде слідувати цифрам тим, що дає вам виробник, це ще не означає, що у вас не буде занадто багато риби і ви не будете перекармлювати рибу. Чи буде працювати ваш біофільтр в важких умовах? Буде. Але скільки він буде працювати по часу, наскільки ефективно, ніхто не знає. В мене є таке золоте правило, що я не бачив жодного пруда, де була зайва фільтрація. Якщо ви сумніваєтесь, чи достатня фільтрація в вашому пруду, просто зробіть більше ще на етапі будування. Потім це буде зробити набагато складніше. І друга найчастіша помилка – це нерегулярно мити свій біофільтр. В якийсь момент він заб'ється і ви просто не зможете його промити. Він пробивається до того моменту, поки скрізь нього проходить вода. В якийсь момент, якщо вона перестала скрізь нього проходити, так у вас ще є один шанс почати перекапувати верхній шар біофільтру і промивати його водою, але це не завжди спрацьовує, тому будьте обережні, промивайте його вчасно і регулярно. І третя основна помилка – це те, як ви використовуєте хімічні препарати. Якщо ви не дивитесь на інструкцію від виробника або використовуєте якусь свою саморобну хімію, типу перекису водню, ви повинні розуміти, що біологічні процеси в вашому біофільтрі запускаються не один день, а навіть не один тиждень. Як правило, це займає 2 тижні. Те ж саме буде, якщо ви внесете якусь хімію і вб'єте вашу колонію бактерій. При цьому постраждає не тільки фільтрація, при цьому може постраждати ваша риба, тому що різко може почати зростати аміак і нітрити в вашому пруду, і це може вбити вашу рибу. Єдине, що правильно ви можете зробити, це виключити біологічний контур під час використання хімії на день або навіть на 2 дні. Четвертий пункт – це те, що ви не додаєте біологічні препарати в пруд. Це дуже важливо, воно працює. Часто люди думають, що воно не працює, тому що результат ви побачите тільки через тиждень, а то і 2 тижні по цим бактеріям. Це не так, як діє перекис водню або альгіциди, що ви додали, на слідчий день ви вже бачите результат, а то і через декілька годин. Бактерії реально працюють, вони допомагають. Мало того, чим раніше ви
їх запустите, тим з більшою вірогідністю ваш біологічний простір для бактерій буде ще пустий, і бактерії займуть кращі позиції і будуть краще фільтрувати в вашому біофільтрі. І бистра порада, якщо у вас є ультрафіолет або озон, ви повинні після додавання біологічних препаратів вимкнути це обладнання на декілька днів. Це сильно допоможе вашій колонії зачепитися на вільному просторі і почати очищати ваш пруд. І п'ята помилка – це коли ви засаджуєте рослинність в саме біофільтр. Особливо, коли ви це робите густо. Ваш біофільтр починає заростати корінням, особливо, якщо у вас є риба. Рослинам це подобається, і воно заростає, змінює потоки. По ітогу рослин достати з цього біофільтра дуже важко. Ви достаєте його, викапуєте з кучі гравія, ламаєте лопати, тупите пили. Це ціла біль. Саме тому деякі українські будівельники робили в біофільтрах, вставляли рослини, але без гравію. Це теж працює, є свої нюанси. Ми до цього колись повернемося. Я буду робити ролик про різні світові фільтрації. В тому числі розповім про деякий український шлях. Все це не магія, все це прості елементи, які ви можете застосувати в своєму пруду вже завтра. Хочу показати вам один з наших реалізованих вже проєктів. Це проєкт, який ми реалізували десь у 2020 році. Як ви бачите, тут окремий біофільтр. Так, в ньому є рослини, ви це бачите, але, як я обіцяв, я ділюся вам не тільки досвідом і своїми перемогами, а ще й помилками. Це помилка, ви не можете використати рослини, а якщо використовуєте, то використовуйте з слабкою корневою системою. Дербейник або калужницю, і ні в коєму разі рогоз, осоку і тростник. І інші рослини, в яких дуже потужна корнева система. Як ви бачите, тут дуже прозора вода. Я зробив тест монеткою, і в цьому пруду нема жодного іонізатора, озонатора, хімічних препаратів. Це чиста біофільтрація, як вона є. Хочу вам показати наш биопруд 8х4. Он сделан по новой технологии. В данный момент он не убирался уже 2 недели. При этом у нас стояла жара, вот этот максимальный пик жары, который был 40 градусов. Посмотрите на состояние воды. Заказчики без нас промывали фильтр механический и, скорее всего, сбрасывали мусор со ступени. Так смотрю, что ступени почище, чем дно. Но в целом вот такое вот состояние воды. Есть монетка. Итак, монетка челлендж. У нас вот 50 копеек наша. Красивый, блестит, как новая монета. Так, бросаем в пруд. Мы как раз будем делать уборку и сможем ее убрать. Так, и, собственно, сейчас буду приближать, посмотрим, видно ли номинал монеты. Ну, видно. Я четко вижу, что 50 копеек. Я думаю, на камеру тоже видно. Сервіс цього біофільтра проводиться раз на 1 рік. І при цьому не сказати, що ми дістаємо звідти щось жахливе, якийсь ґрунт, глина вилітає. Ні. Як правило, там майже чиста вода, але все одно треба проводити, щоб він і далі так працював і не забивався. Так, підсумуємо, що зробити, щоб ваш сервіс біофільтра був реально рідкий. Це крупний гравій, аерація і механічна профільтрація. Але ж, якщо ви бажаєте в якість вашої води, як в басейні, можете застосовувати дрібний гравій, але при цьому ви повинні бути дуже дисциплінованим в його сервісі і в механічній префільтрації води, яка подається в цей біофільтр. У наступному відео я розкажу вам про MBBR, це Moving Bed Biofilm Reactor. The smaller K1 micromedia, that is the mechanical part of the filtration system. It goes into the bottom. After it goes into the bottom, it comes up into this area. This area has larger media called K plus media. That is 3 times the size of the K1 micromedia. Це про пластикові носії. Тут 2 біологічних фільтра напорних і 2 потужних насоси. Це динамічні, статичні, це Matala-Mat, японський мат. Це нова система Aquascape біофільтрації. І я розповім, скільки ж живе на пластиковій загрузці реально бактерій. Якщо не набридло ще дивитись і ви додивились до цього моменту, вам не завадило поставити мені лайк.
А я, в свою чергу, розповім вам трохи технічної, нецікавої інформації, щоб ви точно перестали дивитися це відео. І перше, це робоча поверхня. Чув від європейських спеціалістів, що вони тестили, і вони казали, що на пластиковій загрузці живе менше бактерій, ніж на натуральних матеріалах, на таких, наприклад, як гравій. Тому що там більш цікава поверхня, і вона більш підходить для бактерій. Я це не перевіряв, але залишу цей факт вам. Друге, це, мабуть, те, ради чого сюди багато хто прийшов, це швидкість фільтрації. Для таких гравійних фільтрів, я називаю їх швидкісні гравійні фільтри, ми застосовуємо, ми і весь світ застосовує, скажімо так, це не ноу-хау, це весь світ використовує ці фільтри. Там швидкість фільтрації 1,5-2 куба на 1 квадратний метр вашого гравійного біофільтру, в незалежності від фракції. Upflow, downflow – це те, як ви подаєте воду. Зверху вона у вас просачується скрізь гравій, чи вона у вас подається знизу і піднімається. Приміняють і те, і те. Я скажу, що upflow мені подобається більше, коли ми подаємо вниз і вода проходить скрізь різні фракції гравію і потрохи, скажімо так, його будемо відверті, потрохи його забуває. Але коли ми починаємо з крупного гравію і завершаємо меншим, мусор, який попадає, буде дуже рівномірним. Якщо ви робите навпаки, у вас буде забуватися шапка вашого біофільтру. І уявіть, що буде, коли вам треба буде її промивати. В upflow у вас крупний мусор залишається знизу і дрібніше піднімається доверху. І коли ви промиваєте, відбувається процес навпаки. У вас весь мусор падає вниз і ви промиваєте. Коли у вас біофільтр іде downflow, коли ви подаєте воду зверху, вам треба ущільнити верхній слой вашого біофільтру, тому що вода буде намагатися знайти найлегший шлях. Наприклад, де откопали, де якісь труби, або де виходить наружу верхній крупний гравій. Вода буде намагатися йти туди. І по-друге, коли він вас заб'ється, промити це дуже важко. Особливо, якщо ви не робили це дуже часто. Тому що весь об'єм сміття, як правило, буде просто в верхньому шарі. Навіть ви знизу збросили воду, ви зверху ходите, поливаєте шлангом, а вода просто стоїть і не проходить. У вас образуються калюжі, при тому, що знизу цього біофільтра у вас пустота, а вода просто з нього не проходить. І треба, я це робив своїми руками, я перекапував руками верхній шар, щоб гарно промити цей біофільтр. Інакше, або взагалі все це дістати, викинути, засипати новий. Інакшого виходу у вас просто не буде. І про зони з рослинністю. Звісно, коли у вас вода проходить через зону рослин, вона вже насичується киснем сама по собі, плюс вона вже стримує якийсь поток мусора, тому зони з лілієм, підводними рослинами сильно полегшують вам життя і в тому числі покращують вашу механічну фільтрацію. І якщо ви хочете, щоб ми розібрали конкретно ваш випадок, пишіть про це в коментарях, пишіть подробно, пишіть фракція, розміри, поток. Можете додати ссылкою якісь фотка, наприклад, з Google диска. Мені це зайшле в спам, але я це зможу опублікувати після. І ми зможемо розібрати конкретно ваш випадок. Я дуже радий буду з вами поспілкуватися в коментарях. І слідче відео, не забувайте, буде дуже цікаво, буде про пластикові біозагрузки і новинки з США. Те, про що я почув менше місяця назад, це прям новинка. Я вам про це розповім. І, звісно, будь ласка, поставте лайк і підпишіться. Це для мене важливо. Чим цього буде більше, тим швидше вийде відео. Можливо, навіть раніше, ніж за тиждень. Я для вас постараюсь, якщо ви нормально насипите лайків і підпишетесь.